Витаю, друзья, удачи и доброй воли. Процесс кубка идет полным ходом. На вылечке два рядочки залишилися белорозы. Ну и, відповідно, после этого мы выкопаем маргарит. Трошки рит, перебит. Хоч і коріння багато поверхневого цього всього погрибня, але купка вся теж знаходиться зверху. Тобто під низом там нема нічого. Підняв я ще на один отвір до гори грохіт. Ну, що я вам скажу. При такому розташуванні отворів на леміхі, так, і при відсутності бур'янів дані копачки ціни немає. А якщо взяти, що вона у мене особисто працює по такому от гребню, який зарощує корінням, ну, в основному маса бур'янів це та, яка виросла після того, коли картопля вже відійшла. Тобто бадилля вже було не працеспроможні, тобто воно вже не працювало на врожай. А копачка справляється. Кількість сплетеного такого бадилля, картоплинка виїжджає до кінця, випадає. На сьогодні в нас, що це в нас? Оце вона така грязна, що називається. Ну, затягувати, чекати, доки ще або пройдуть дощі, або
хто його зна що, ми не будемо. Відповідно, ми копаємо в тих умовах, які є зараз. Звичайно, трішечки пізніше б і вона б чистіша була. Но у нас вона все рівно в кагатах лежить тижня два для того, щоб перехворіла. А потім ми вже починаємо її заносити в погріба. Так, є велика гарантія, те, що вона долежить до кінця і не пропаде. Картопля, хоч і вже в нас вона великої репродукції, це вже, мабуть, десята чи може більше, але все ж таки вона родить, ну скільки тут, сантиметрів 9, мабуть, по довжині. Практично вся кругла, тобто потенціал був заложений в неї досить таки непоганий. По сьогоднішній день оце вона в мене була роса, герба, це ті, які вже давні і по сьогоднішній день родять. І, до речі, гнилої, отам, де росла поруч із гранадою, пару рядків, там попадалося гнило. А тут я дивлюся, що по рядочку начебто не видно. Ну, ось, вся картопля, яка вродила, вона практично перетрушена грохотом і лежить зверху. Так що, якось так. Прикидав дві карташинки. Дуже велика кількість в цьому році храбаків, личинок, хруща, які поїли не тільки мою картоплю, а й в людей. Відгукуються люди, говорять, що досить таки часто трапляється, що поїдене. А це кореневище хвоща, яке зараз планує перезимувати, а потім на весну мені вилізти. Ну, ми його чикнули, вирвали, бороною я поверху пройду. Посіємо сідерати, я думаю, що буде все окей. Так, далі в нас пішла другого сорту картопелька. Це та, яку я спеціально в тому році завів. Того, щоб можна було, по крайній мірі, відділяти сорт від сорта. Тобто це у нас білороса закінчилась тут, а так це вже пішла друга. Яка друга, по пам'яті не пам'ятаю, але ось цього сонця боїться. Гниляча попадається. А це бачите, це торішня, картошка. Викинуть. Це вже порізав десь і достав.
так загнав леміш нижче, ось так, чим треба. Чого того, що копали гранату, а вона довга і лежить де попала. Тобто не компактна. Компактна, тільки вона розлазиться по своїй геометрії. Це ось така картошечка. Гарна, погана. Але я так дивлюсь, її досить таки багатенька. Могли бути випади, бо щось я не бачу. О, це повинна була бути отака ось. Хотілося б. Грязна і дуже грязна, але якщо б вона полежала годинку на сонці, вся б грязь би обсипалась, ну, нам нема коли чекати. Кореневище мало чаю. Гірше, чим щось друге. Там коренева система або стрижень іде, або мечкувата, а у молочаю вона, як у пирія, розлазиться під землею. Так. Ось. Це ось в нас не гнила, це та річна, так, не перегнила. Це в нас відрізана. Це теж та річня. Випаде кущів. По даному сорту. Я дивлюся. Не так, щоб і багато, але хай буде, бо в мене всі жовті практично. Відділити сорт від сорта нема чим. Ну, як ви бачите, хоч і бур'ян, його коренева система, так, зверху, але унизу картоплі нема, вона вся піднята, вся витрушена. Так що працює копачка, навіть в такому переробленому стані не гірше.